6.45 на СТВ, перші ранкові факти вівторка. За минулу добу російські окупаційні війська 5 разів порушили режим припинення вогню. Гатили поблизу Луганського, Кримського і Новолуганського. У Мар'їнці терористи поранили цивільну жінку. Вона йшла разом з маленькою донькою. Як раптом ворог почав стріляти. Кулі влучили жінці в груди та плече. Вона в лікарні в стабільному стані. Дитина не постраждала. Первый выстрел был, когда я переходила дорогу. А дальше я пригнулась с ребенком. Ну, он в коляске, я прикрыла, я пригнулась. Дальше я пошла к мосту, потому что мне нужно идти домой через мост. И там он уже в меня попал, там уже он четко в меня попал. Напередодні ввечері президенти України та Росії поговорили телефоном. Володимир Зеленський відзначив важливість нещодавнього повернення Росії українських кораблів і наголосив, що потрібно віддати все озброєння, обладнання та документацію, повідомили у прес-службі глави держави. У Кремлі зазначили, що президенти обговорили також питання продовження транзиту і відновлення прямих поставок російського газу в Україну. Нагадаю, на 9 грудня в Парижі запланований саміт Нормандської четвірки. Світовий банк привітав підписаний президентом України Володимиром Зеленським закон про незаконне збагачення. Документ повертає кримінальну відповідальність за незаконне збагачення та запроваджує механізм цивільної конфіскації активів чиновників, які не підтверджені їхніми законними доходами. Закон надає Національному антикорупційному бюро і спеціалізованій антикорупційній прокуратурі правовий інструмент для боротьби з корупцією серед чиновників. Звільнення очільника Нацслужби здоров'я жодним чином не призведе до ідеологічних змін та не вплине на хід реформи, заявила міністр охорони здоров'я Зоряна Скалецька у студії «Свободи слова» на ICTV. Уже за 4 місяці, тобто з 1 квітня, уряд розраховує запустити реформу вторинної ланки охорони здоров'я. На медичну допомогу виділять 72 мільярда гривень. Ці гроші медичні заклади зможуть отримати в разі укладення договорів з Нацслужбою здоров'я. Гроші прийдуть за пацієнтом, тобто сімейний лікар виписує направлення, і людина йде до профільного лікаря у відповідний заклад. Пріоритетні напрямки фінансування – допомога у разі інсульту, інфаркту, пологів та перша допомога новонародженим. На сьогодні ми можемо говорити, що досить багато заклад. Власне, те, що буде наступному році, так само ефективно. Тоді, коли мала можливість створити хороші умови отримання медичної допомоги, якісної медичної допомоги на вторинці для пацієнтів і при цьому умови роботи для лікарів, щоб лікарям хотілося працювати в Україні. В такий спосіб, там, де буде надаватися медична послуга, там, де є лікарі, там, де прийшли пацієнти, прийдуть гроші. Сьогодні колишній політв'язень Кремля, український режисер Олег Сенцов, виступить в Європарламенті. Там він нарешті отримає премію Сахарова, яку йому присудили ще торік. Однак вручити не могли, оскільки він перебував за ґратами в Росії, де його за сфабрикованим звинуваченням засудили до 20 років суворого режиму. Нагадаю, засновану 1988 року Європарламентом премії з імені радянського дисидента і правозахисника Андрія Сахарова вручають людям, які відзначилися винятковим внеском у боротьбі за права людини. Грошова частина становить 50 тисяч євро. Водометами розганяла напередодні грузинська поліція протестувальників, які зібралися напередодні біля будівлі парламенту. Кількох людей, зокрема лідерів опозиції, затримали. 15 тисяч мітингувальників заблокували парламент і вимагали виборчої реформи. Півтора тижня тому депутати провалили рішення про перехід на пропорційну виборчу систему. Відтоді грузини влаштовують акції. Вчора вони пікетували столичний ресторан, де вечеряла президент Саломе Зурабішвілі. Звідти вона змогла лише за допомогою поліції. Тим часом біля парламенту мітингувальники встановили намети і планували залишатися до ранку. Однак поліцейським наказали застосувати сили. Я протестую проти чого і всі, хто зібрався сьогодні. Проти несправедливості та безладу в країні. Замість того, аби виправити помилки попередньої влади, нинішня робить іще гірше. Ми хочемо пропорційних виборів, щоб кожна партія отримала те, на що заслуговує. На Львівщині прогнозують різке погіршення погодних умов, сильний туман та ожеледицю на дорогах, адже температура протягом доби піднялася від 2 градусів морозу до 3 тепла. Це суттєво впливає на безпеку дорожнього руху. Водіїв закликають бути максимально уважними та дотримуватись безпечної дистанції між авто. Нагадаю, у суботу через ожеледицю на Львівщині трапилося понад 50 ДТП.